Зараз по залу, шановні колеги, ходить Царьов. Подивіться, он він стоїть. Появився. 2 місяці робив все, щоб знищувати країну. Сьогодні московський господар, і йому дали команду прийти до зали. Я кажу Царьову, він не має ні жодного морального права називатись народним депутатом України. Ви не маєте жодного права бути в приміщенні українського парламенту. Іди у ФСБ, де ти отримуєш зарплату. На ефірах лієш бруд на Україну, закликаєш до розколу України, до знищення України. Ви повинні скласти мандат депутата. Ви не маєте жодного права бути в залі українського парламенту. Ви підтримуєте сепаратистів, злочинців, ви підтримуєте розкол України.